Поблизу Шевченківського районного суду Львова ажіотаж. На засідання зібралась чимала група підтримки обвинувачених ОУНівців. Не менше й охорони. До суду пускають лише за посвідченням особи. У самій залі засідань ніде яблуку впасти. Прокуратура просить для двох підсудних по 6 років ув'язнення. Ще одному 5 років зі спитовим терміном у 3. Вступили в злочинну змову про вчинення дії з метою насильницького захоплення державної влади шляхом партизанського руху та революції. Впродовж червня 2016 року вказані особи вчиняли підготовчі дії з метою вчинення терористичних актів на території міста Львова та міста Сабора. Хлопців затримали 8 серпня 2016 року. СБУ повідомила, що упіймала групу терористів, які намагалися підірвати залізничну колію поблизу Малихова. У помешканнях підозрюваних знайшли зброю. Адвокати закликають суд врахувати пом'якшувальні обставини. Стаття про повалення конституційного ладу, на їхню думку, не обґрунтована. Воєнізованих або збройних формувань чи груп захоплення, утримання будівлі чи споруд, щоб забезпечити діяльність органів державної влади. От в мене питання, що вони захопили і яке таке збройне формування створили? Цього не доведено є. Я хочу звернути, що при визнанні своєї вини, ваше честь, я прошу врахувати, що жодних активних дій не було. Троє підсудних визнали свою вину. Твердять, готувались до партизанських дій на Львівщині, але згодом відмовились від цих намірів. Тож вважаю, що вже понесли достатнє покарання. Думаю, що ми вже відсиділи той час, який варто відсидіти. Тобто по закону Савченко нам не рахують вже 3 роки. І відповідно, я думаю, що 3 роки позбавлення волі було би справедливим рішенням. Після кількагодинних дебатів колегія суддів іде у нарадчу кімнату. До 23 лютого, коли й оголосить остаточний вирок. Юрій Герун, Віталій Дорош, Західнет новини.